Вот это счастье. Это счастье для Керчи. Щастя тривало недовго. Потужні зливи разом із забитою дощовою каналізацією швидко перетворили керченські дороги на бурхливі ріки. У підсумку підтоплені подвір'я та десятки аварій. Я встрял, машина заглохла, я утонул. Вот такой у нас происходит на Самойленко. Машины плывут, уже несколько заглохших. Форсували дороги і в окупованому Севастополі. Кожна злива для міста, як і для решти Криму, це передовсім багатомільйонні збитки. Почистити каналізацію окупанти планують щонайменше за 5 років. А тим часом нові розрекламовані дороги окупантів спрямовують потоки прямісінько на цокольні поверхи будинків. Утром вода была вот здесь находилась, помещение, а на улице была вот здесь. И люди были заложником в этом помещении. 8 з 22 водосховищ півострова живилися з заблокованого північно-кримського каналу. Решта наповнюються талими снігами з Кримських гір та опадами. Проте впродовж останніх тижнів в кримському небі не було ні хмаринки. Відтак окупаційна влада перекинула на півострів спеціальний метеолітак. Як-42Д мав обстрілювати хмари піропатронами з йодистим сріблом. 1 грам речовини буцімто збільшує кількість опадів вдвічі. Втім, потрібних для цього хмар так і не знайшли. Про це повідомив сам керівник операції, стоячи під дрібним дощем. Йодистое серебро, которое мы сейчас применяем, я вам сказал, это, так сказать, очень маленькие, так сказать, дозировки. Да, это граммы. Вот на одно облако идет до, допустим, 100 грамм этого вещества. Это предгорье, это равнина, часть переходящая в предгорную часть. И вот мы, значит, стараемся вызвать осадки именно в это, чтобы они стекли в водохранилище, которое у вас есть. Злива пройшлася всюди, тільки не там, де чекали окупанти. На південному узбережжі, в горах та над водосховищами центрального Криму впало хіба що пара крапель. Балановське водосховище, що в селищі Зуя, вміщує 5 мільйонів кубометрів. Але зараз вода тут ледь торкається нижньої частини дамби. Дрібний дощ тільки наробив калюж та грязюки. Навколо потріскана ледь сира земля, а куций струмочок – єдине підживлення тутешнього водосховища. Звідси ж окупанти перекачують воду й до Сімферополя. Вот она речка. Вот это весь и приход, друзья. Вот он. Вот видите ручеек? Вот это приход. Может там еще где-то протекает. Так что там, где машины стоят, военных качают. Я думаю, это такие мелочи. Да, вот этот понтончик, как говорят местные жители, ну, друг мой здесь провел детство. Вот этот мостик был в воде. Сімферополь зливи обійшли. Тут люди вже звично стоять в чергах до бочок та купують воду в пунктах розливу. Задоволених немає. Люди вже більше місяця живуть за графіком водопостачання, але дехто досі готовий потерпіти. Испытывают, и мы испытываем. Что спрашивать? Мы привыкли, мы уже Ага, у нас, жили 20 лет, у наверное. нас, да, 20 или 30 лет жили без воды по графику. Качество воды в многоэтажке вы живете? Да. Я же говорю, как у всех, так и у нас. Что у нас? Отдельное государство, что ли? Одно. Набираем пустые посуду везде, в банки. А горячую воду, чтобы помыться, греете? Нет, а горячую ездим до дочки аж на Петровскую балку, чтобы покупаться. Вот и все. Ужасно тяжело, тяжело. Марність минулих злив визнали навіть окупанти. Кажуть, майже всю воду всотала пересохла земля. А щоб бодай якось поповнити запаси, взимку має впасти річна норма опадів.